Усім доброго вечора. Я Олександра Денисенко. І зараз час для новин на ЮА Чернігів. Сьогодні на станції Крути, що в Ніжинському районі, вшанували героїв Крут. 102 роки тому, 1918-го, біля залізничної станції Крути, поблизу села Пам'ятне, студенти та гімназисти вступили в бій із більшовицькими військами, які намагалися окупувати Україну. За словами голови Українського інституту національної пам'яті Антона Друбовича, в бою під Крутами загинуло від 70 до 100 українців. Бій тривав 6 годин. Близько 4 тисяч воїнів, вояків було більшовиків, і, власне, 500-700, за різними даними, власне, вояків, які захищали Українську Народну Республіку. Це був дуже важливий стратегічний бій з тої точки зору, що поки вони захищали, поки вони стояли тут, вони не могли, вони не давали доступу до Києва, не давали більшовикам захопити Київ. А в цей же час в Брест-Литовську йшли переговори, на яких Україна фактично здобувала свою суб'єктність на міжнародній арені. Представник Інституту національної пам'яті в області Сергій Будко про ці події розповідає так. Від 70 до 100, так історики і порахували, таку амплітуду, це вбиті. Всі інші – це поранені і полонені. Полонених було небагато, але з них 27 юнаків, оце наймолодших, яких керівник бою, наш земляк села Дощенки, сучасного Варвинського району Чернігівської області, Авелька Гончаренко, хотів взагалі зберегти, він їх тримав в тилу. І коли ввечері дали команду їм відступати, то вони заплуталися в темряві, задимленість, тому що станція Крути горіла, і відступили не за станцію, а на станцію. Тоді вирвалися більшовики. І ці 27 військовополонених, наголошую, були за наказом командуючи російськими військами Михайла Муравйова розстріляні. Учасників бою під Крутами сьогодні вшанували й у Києві. Близько 200 людей пройшли від Арсенальної площі до Аскольдової могили, де стоїть пам'ятник героям Крут. Біля меморіального знака священики відправили комунальну службу за загиблими. Два військових оркестри та два хори виконали українські пісні. Ми кожен рік приходимо пам'яті 30, що загинули, віддали за Україну молоді свої життя, гімназисти і студенти, коли зупинили Муравйова на декілька днів і встигли прийняти у всьому світі, що є така держава Україна, Українська Народна Республіка. І ми кожен рік приходимо сюди і співаємо цих пісень про них, і шануємо пам'ять їх. Більше про це розкажемо у наступних випусках новин. У 7 школах Козелецької об'єднаної громади від сьогодні до вівторка зупинили навчання. Все через підвищений рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це розповіла начальниця відділу освіти Козелецької селищної ради Тетяна Єркіна. На вимушених канікулах нині 1500 учнів. Ми щоденно проводили моніторинг, і коли побачили, що межа вже ця майже досягнута або навіть перевищена, то прийняли таке рішення, щоб далі ситуація не ускладнювалася. Разом з тим ми вважаємо доречним припинити освітній процес і у закладах позашкільних, оскільки зробити так, щоб менш контактували діти на цей період. 3 лютого буде проводитися моніторинг. Класні керівники будуть спілкуватися з дітьми, і ми зрозуміємо, чи 4 числа ми готові вийти до навчального процесу, чи ні. Якщо ні, то освітній процес буде припинено ще до кінця неділі. Педіатр Козелецького районного центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Кривопиш каже, зараз до неї звертаються у 5-6 разів частіше. Підвищилась захворюваність, в основному це гострі респіраторні захворювання і гострі респіраторні вірусні інфекції. Зараз за день у нас проходить від 30 до 40 діток, які в основному хворіючи з підвищенням температури, кашлем. Нежитим. До карантинів я відношусь, в принципі, лояльно, адже це дає змогу трошки призупинити розповсюдження інфекції, оскільки діти перестають відвідувати колектив свій, сидять вдома, трошки перечікують це.
Загалом навчання припинили у 13 школах області. Як розповіла головний спеціаліст відділу управління освіти облдержадміністрації Світлана Жук, також відсьогодні уроки скасували у 3 школах Семенівки та у Деснянському навчально-виховному комплексі. Минулого тижня через ГРВІ закрили 2 школи – у Журавці Варванського та Іванівці Семенівського районів. Відзавтра не буде уроків у учнів Морівської, Косачівської, Тужарської та Карпилівської шкіл Деснянської об'єднаної громади. Із 1 лютого у Чернігові зміниться тариф на вивезення та утилізацію сміття. Чому дорожчає послуга і скільки тепер мають сплачувати чернігівці? Про це сьогодні в студії «Тема дня» говоритимуть з юрисконсультом комунального підприємства АТП-2528 Миколою Морозом. Дивіться у прямому ефірі о 19:20. А перед цим о 7:00 вечора вмикайте черговий випуск новин.